результати проведення обшуків у кількох областях України. І всі вони були пов'язані із начебто недоброякісним постачанням продуктів харчування до закладів дошкільної загальної середньої освіти. Так ми маємо сьогодні на руках результати проведених експертиз. І можна з певністю сказати, що замість масла вершкового, яке відповідно до контракту на постачання до закладів освіти Миколаєва мали поставляти, насправді виявилося звичайним маргарином і жирністю менше 1%. Це неприпустимий факт, це чергове свідчення корупції в органах місцевого самоврядування міста Миколаєва. Тому ми, як народні депутати від Миколаївщини, направили своє звернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з тим, щоб він вжив невідкладних заходів з метою об'єктивної перевірки якості харчування у закладах освіти України. Це не поодинокий приклад, і він стосується, на нашу думку, багатьох інших закладів освіти і в інших областях. Ми не можемо з одного боку реформувати освіту і в той же час не дбати про якість нашого харчування. Тому, розраховуючи на це, сьогодні у нас відбудеться засідання профільного комітету з питань науки та освіти, де ми розглянемо ці кричущі факти зловживання на здоров'я наших дітей. І хочемо, щоб була відповідна реакція як від імені органів Національної поліції України, яка робить все необхідне для з'ясування обставин можливого злочину, а також підготовлення звернення до Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики України, а також до органів Міністерства аграрної політики України, власне, Держпродспоживслужби. Ми вимагаємо затвердження державної цільової програми щодо здорового харчування дітей з метою оновлення харчоблоків, проведення ремонту і закупівлі нового устаткування для їдалень закладів освіти усіх рівнів. По-друге, ми вимагаємо узгодження норми одноразового харчування учнів закладів загальної середньої освіти відповідно до типових положень і постанов Кабінету міністрів України. Ми вимагаємо, щоб спільно з Міністерством охорони здоров'я були вкотре розроблені переліки продуктів і перелік меню для забезпечення раціону дітей, яким рекомендовано дієта. Ми вимагаємо, щоб було впорядковано систему харчування і в закладах вищої освіти. І напередодні курортного сезону ми вимагаємо, щоб був жорсткий контроль з боку органів Держпродспоживслужби за якістю харчування наших дітей під час оздоровлення. Ми не можемо собі дозволити зловживати на наших дітях.